я зараз начальник аптеки, я сам терапевт. Для чого я їздив туди? Мене послало командування нашої медроти, тому що в нас не було автомобілів. Дуже багато автомобілів наших згоріло. Тоді, якщо на наші перші ці виїзди нас згоріло 6 автомобілів, підірвалося і 2 автомобілі розбитих, тому що ми приїхали. Ми вважаєте, як то кажеться, ми львівські, 80% десь наша львівська медрота, це львівські хлопці. І ми приїхали на своїх автомобілях. Багато автомобілів погоріло, багато автомобілів погибло. І наших погибло 5 побратимів. Медиків? Так. Ми спілкувалися вже, наприклад, я там знаю хлопців по 2 місяці, по 3, по півроку, по року. Тому що я був на Майдані з 10 січня по 28 травня. Був волонтером з 3 червня по 10 жовтня. Я був 24 серпня в пліну в російських спецназовцях. Ну, так як я служив в Росії, я майор медицинської служби, як то кажеться, морської піхоти. Я служив у 2002 році, я звільнився на пенсію. Пішов перший Майдан, пройшов, другий Майдан пройшов. І прийшов знову воювати, тому що я хочу захистити свою країну. І я їм не дам тим москалям, щоб вони нас воювали. Хоч в мене брат генерал Владивосток, начальник штабу дивізії морської піхоти. Ну, він приїхав і сказав, що ми з тобою поки ми не брати. Ну, все одно ми домою. Перші. Коли спілкувалися останньо? У 2014 році. В серпні місяці він приїхав і сказав, що все, ми з тобою прориваємо зв'язок, а в 18 році каже, наладимо. От так він сказав, що я вам сказав те, я вже дуже багато вам сказав. А в полоні де ви були, як потрапили? Я з жінкою був волонтером, і ми везли медикаменти щастя, були в Айдарі. Хлопці на Айдарі, жінці дали гранату. Якщо попадеш до козачків, або до сербів, або до чеченців, значить зривай гранату, каже, сразу, бо тому що тебе каже, будь ізюватися туди-сюди. Коротше, таке було. Вони нам сказали, але я їхав без зброї. І нас мінти попасли, поправили не на той блокпост. Послали на мене на блокпост російський. Я приїхав, кажу, говорю пароль, а вони мене сміються. Кажуть, ти що, каже, сєпро до мене, каже, ти попав. І вона зразу, в мене мерседес, спринтер був, і, як то кажуть, і він зараз є, тому що я на своїй машині їздив. І вони мене взяли полон, сутки притримали, приїхав майор їхній, зі мною поговорив. Я йому розказав, де я служив. Він позвонив до мого брата. І мене на другий день за 10 кілометрів вивезли на Тігрі їхньому, провели, взяли медикаментів трошки, взяли кави, взяли цукру і вивели, і показали, куди я їхав. І я приїхав в Краматорськ, медикаменти привіз на госпіталь.